нашей. Аминь. Вітай, Марія, ласки повна, Пан з тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, ласки повна, Пан з тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, ласки повна, Пан з тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, ласки повна, Пан з тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, ласки повна, Пан з тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, ласки повна, Пан з тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, ласки повна, Пан з тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, ласки повна, Пан з тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, ласки повна, Пан з тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была справедливу, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. О Марія, без греху першородного зачатая, Молись за нас, кто в тебе порятунку шукает, и за тих грешних, хто тобой погаджає, особливо за хворих і канаючих. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие братья и сестры, сегодня костел переживая 18-ю звучальную неделю на протягу литургічного года, збираємося у святині от Христа, який з'являється нашою дорогою, правдою і життям, навчитися любити, любити кожного чоловіка, бачити потреби кожного чоловіка і служити кожному чоловіку, як служив нам Ісус. Подчас Святої Душі будемо молитися в інтенції ж погружанця нашої парафії, просячи Божого благословення для всіх його членів, а для тих, хто вже дійшов у вічність, от нами вічного життя. На початку перепросим Бога за наши грехи, как мы могли Бог скласти наисвятейшую хлеб. Споведаемся. Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего.
Нехай змилуецца над нами Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Падтрымлівай, Пане, Твоих верных, и одари вечной добрынёю тых, кто признае Тебе Створителем и Паном. Аднаві дадзенае им жыццё и захавай адноўленае. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобою живе и владарить, у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги Экклезиаста. Марность марностяў, кажа Экклезиаст. Марность марностяў и ўсё марность. Бывае, что человек працуе с мудростью, веданием и умением, однак повинен покинуть надел человеку, які над тым не працаваў. И гэта марность и великое зло. Якая ж карысць будзе чалавеку ад усёй яго працы і клопату сэрца, з якімі ён працуе пад сонцам, бо ўсе дні ягоныя гэта пакуты, і смутак праца яго. Нават уначы яго сэрца
не мае спакою. І гэта марнасць. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Panie, Ty nasz przytulek, z pokolenia w pokolenie. Panie, Ty nasz przytulek, z pokolenia w pokolenie. Ty wiertajesz człowieka w pyły każesz, wiertajcie syny Adamo, bo 1000 годов перед очима Твоими, як день вчорашний, як і минув, або як одна ночная варта. Panie, Ty nasz przytulek, z pokolenia w pokolenie. Ніби розводцем їх змиваєш, яни становляться ніби ранішній сон, як трава, що росте, раниться й цвіте і зеленіє, а увечері вяне і сохне. Panie, Ty nasz przytulek, z pokolenia w pokolenie. Навчи нас так лічить дні наші, как ми здобили мудрость серця. Верніся, Пане, кольки ж яще, пошкодуй слугам своїх. Panie, Ty nasz przytulek, z pokolenia w pokolenie. Наповни раницею нас своею милосердностью, и мы будем тешиться и веселиться во все дни наши. Нехай прихильность Пана Бога нашего буде над нами, и працу наших рук умацуй справу рук наших. Panie, Ty nasz przytulek, z pokolenia w pokolenie. Читання послання святого апостола Павла до Колосянам. Брати, коли ж ви увоскресли з Христом, шукайте того, що у вишинях, де Христос сядить праворуч Бога. Про тое, що у вишинях думайте, а не про земное. Бо ви померли, і життя ваше сховано з Христом у Богу. Коли ж з'явиться Христос, життя ваше, тоді і ви з'явитеся разом з Ним у хвалі. Тому зробите мертвими тое, що земное у тілі вашем, распусту, нечистость, моцное захопление, древнее помкнение и хтивость, яка з'являється ідолопоклонством. За гэтых рэчаў гнев Божий сыходзіць на сынов непослухмяности, сярод яких и вы колись ходили, коли жили сярод их. Теперь же и вы откиньте гэта ўсё: гнев, обурение, злость, блюзнерство, злословие з устно ваших. Не хлусите один одному, бо вы зняли з себе старого человека разом з ягоними учинками и опранулися у нового, який обновляется для познания поводле образа того, хто створив його. І тут уже нема ні Еліна, ні юдея, ні образання, ні отсутності образання,
ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні свабоднага, але ўсё і ва ўсім Христос. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Щасливі обоє я духа, бо їх єсть володарство небесное. Пан з вами. Читання Святого Євангелія Павла Луки. У той час некто з натовпу сказав Єсусу: «Наставник, скажи брату моєму, каб ён подзяліўся са мною спадчынай». Але Єсус адказаў яму: «Чалавеча, хто паставіў мяне судзіць або раздзяляць вас?» Пры гэтым сказаў ім: «Глядзіце, сцеражыцеся ўсялякай прагнасці, бо нават калі хтосьці мае дастатак, жыццё яго не залежыць ад ягонай маёмасці». І расказаў ім прыповесць. У аднаго багатага чалавека добра ўрадзіла поле, і ён разважаў сам на сам, што мне рабіць. Няма куды мне сабраць ураджай мой. І сказаў: «Вось што зраблю. Паламаю засекі мае і збудую большае, і збяру туды ўсё збожжа маё і ўсё дабро маё. І скажу душы маёй: душа, шмат дабра ў цябе ляжыць на многія гады. Адпачывай, еш, пі і весяліся». Але Бог сказаў яму: «Неразумны, гэтай жа ноччу забяруць душу твою ў цябе. Каму ж дастанецца тое, што ты нарыхтаваў?» Так бывае з тым, хто збірае скарбы сабе, а не перад Богом багацее. Гэта слова Пана. Дорогі брати і сестри, читаючи початок сьогоднішнього Євангелія, вспоминається мені одна розмова, яка мала місце коли всі ці роки назад, може трошки менше, з одним чоловіком, який знаходився вже в доволі сталому зрості, чоловік, який все життя справді старався бути вірним Богу, в ті совєтські часи ходив, обманював у костьоли, писав письма і так далі, і так далі. Ось, ну і прийшов час старості, прийшов час хвороби. Ну і під час одної такої розмови, коли він вже зрозумів, що хіба що з хати більше не вийде, сказав таку річ: «Мені на серце лежить один камінь. Камінь вельми тяжкий, з яким мені справді вельми тяжко жити, я не буду що робити». Кажу: «Що сталося?» «Ось ось у мене брат, з яким вже году 40 не розмовляємо». Кажу: «Що таке сталося?» «Ну, ось після смерті наших батьків застався дом у вёсцы, и мы не смогли его поделить. Те набрали, что нам не достался. Ось нечто там меняли, поделили, но короче посварились. И сварка была настолько мощная, что ось мои 40 годов тому часу один другим не имеет никаких зносин. Я починаю казати тому чоловіку: напевно, варто, вже стільки часу пройшло, ви чоловік не молодий, і брат, напевно, не молодий. І вже, напевно, смерть десь на горизонті з'являється. І коли треба буде вести з цього світу, напевно, варто погодитися один з ним. Я не ведаю, яким чином відбувалося це погодження. Ось, але вже на похованні, праз некий час, до чоловіка були брати своєю сім'єю, і жінка сказала, що вони справді вельми моцно помирилися, обнялися, поцілувалися і так далі. Ну і наприкінці життя, де чоловік з братом погодився. Дякую Богу.
Ось, але вельми часто такі от справи маёмасныя, справы спадчыны, справы, якія так сапраўды перад вечнасцю значаць вельмі немнога, яны становяцца сцяной паміж людзьмі роднымі. Становяцца сцяной паміж тымі, хто сапраўды пакліканы любіць адзін аднаго. Напэўна, кожны адчувае сваю справядлівасць, напэўна, кожны адчувае, што ён мае рацыю, а ягоны там брат, ці сястра, яшчэ вядома, хто не мае. Ось такіх справ сапраўды вельмі многа. Ось і, напэўна, Езус, і таксама сёння мы бачым, нехта з натоўпу сказаў Езусу: «Настаўнік, скажы брату майму, каб ён падзяліўся спадчынай». Вельмі часта і з такімі пытаннямі людзі прыходзяць да Езуса, прыходзяць да касцёла, прыходзяць таксама ў кур'ю, жалавацца адзін на другому і так далей. Ось. І Езус адказвае: «Хто ж мяне забіў суддзёй паміж вамі, ці павінен я раздзяляць вас?» Конечно, может, с одного боку, чисто по-человече, Езус не хотел стать на бок никого из братов, потому что вообще, как станешь на бок одного, другие будут покрывчены, это натурально. В общем, это справа, хай сами разбираются. Але, напевно, не только тому Езус сказал. Потому что он хочет показать каждому человеку, хочет показать каждому из нас, что мы створены для нечего намного больше. Что наша справная айчина есть у нее. Да, конечно, важно для каждого человека и дом, и семья, и близкие, некую маёмость, машина, квартира и так далее. Добро при всем это есть. Ось, але тем не меньше. Рассказывая эту приповесть, Езус так само учит нас некоторым речам. По-перше, когда мы бачим богатого человека, нигде не сказано, что этот человек был благим. Багаття в те часы было символом Божого благословения. Це правди, воно так і було, багаття. І в ті часи лічилося тим, що Бог чоловіка не покинув. Більше того, собрать багатий урожай, коли уродила Толя, напевно, этот человек працевал. Нигде не сказано, что он с Божьего украл, некто его правды працевал тяжко, напевно, и он сам, напевно, его близкий. Але далей проблема починається в чим, коли він бачить, що це велику кількість Божа, що він далі робить. Не придумав нічого лепшого, чим зборити старі засеки і збудувати засеки нові. І завсюди, і приповідь повторяє: «Куди, що мені зробити з моїм урожаєм? Вот что зроблю голова засеки моє, збудую більше, зберу туди все збожжя моє, все добро моє, і скажу душе моє, і душа моя, шмат направить тебе, відпочивай душа, ешь ты и веселися. Я и моє. Больше ничего не хочется. Ось у этом проявляется проблема. Ось про это Езус завсюди говорить не только человек. Я говорю, напевно, у этого человека, напевно, він не жив один, 3 часи, один на одного ходив, напевно, була некая семья, напевно, була дети, напевно, була некая іншая маёмасць. Мы про это не ведаем. Але то, что ён в эту хвилину, когда его заправды по счастью, начинает думать только про себе, закрывается на інших людей. Только занятого головотылка помножить свое богатство, в этом проблема. Ну, напевно, коли може кожен з нас оказався в такій ситуації, коли некий урожай добре заявився, або нечто інше, напевно, ми повинні придумати, як щось робити. Напевно, треба було, може, нечто і нові засіки будувати, напевно, нечто треба було думати ще. Але і Єсус виходить і хвалить так само поставив воротну, щоб нічого не треба робити, щоб це урожай не було, не треба працювати, саме не прийти. Не прийти. Працювати треба, заробляти треба. Ось, але питання знову-таки, ось так, що це робити. І ось з Євангелія варто, напевно, звернути увагу на ці скази. Глядіть, стережитесь у всілякій правості. Бо навіть, коли хтось має достаток, життя його не залежить від його маємості. Це правди, життя від маємості не залежить. Приходить час, коли з цього світу треба виходити. Ті сьогодні ночі, ніхто не знає. 10, 20, 40 тысяч годов. Мы этого не ведаем. Только, як сказал один, як сказал герой, головный герой такого ведомого российского фильма «Остров», где глядели фильма «Сапраўды», вельми доброго, вельми духовного. И он сказал: «У меня в кишені немає. С собой ничего не возьмешь».
Ось, і сапраўды вельмі прытыжна можна толькі з тым добром, з той любов'ю, якую ты умеў любіць іншого чалавека. Да, і вось на гэта Jesús постоянно нас призывает. Об этом нам постоянно говорит, как мы, люди, не глядячи на все свои человеческие слабости, желания, прагность, не наешь, конечно, есть. Хочется иметь, это нормально. Боже было, как не хотелось. Боже было, как человеку все было все ровно, мне ничего не треба, что есть, так и будет. Так само не жить. Jesús говорит, такую поставу ніколи не хвалить, коли чоловік сидить, нічого не робить. Ось тільки маючи всього це, як ми пам'ятали, що ми не одні в цьому світі. Що з одного боку, так, це все марність, як кажуть сьогоднішнє перше читання книги Екклезіаста. Ось і з другого боку апостол Павел у посланні до Колосянам каже нам, коли ж ви воскресли з Христом, шукайте того, що в вишині, де Христос сидить праворуч Бога. А мы воскресли с Христом, мы приняли сакрамент Христу, праз гэты сакрамент нам открыта дорога до вечности. И тому мы повинны шукать того, что в вышине, где Христос сидит праворуч Бога. Перед усім на гэта глядеть. Конечно, постава многих христиан может быть такая, конечно, вечность, добра, коли это будет, но а вот я свою кошелочку маю, а тут теперь ко мне. То, что маю под подушку, эти там шклянцы, те, что где-нибудь, я думаю, и он никуда не денется. Конечно, не денется. То есть, а питание, что ему так само за душу. Все умеют это делиться, все умеют сапраўды отчувать то, что маю, не мое, то добро, благословение, которое Бог мне дал, как я так само умею делиться. Напевно, можно еще много разважать об тем, який этот человек был, який був егоїст, я тут нікого не бачив, але напевно для кожного з нас тут є урок і питання, а що робити? Що робити, щоб справді шукати того, що в душі, де Христос сидить праворуч Бога. А тільки свого жадання буває вельми мало. Но може перша реч – це то, що ми тут знаходимося сьогодні. Ми люди слабі, грешні, кожен з нас зі своїми слабостями у неділю прийшов святий, прийшов до Христа. Усвідомляючи свою гріховність, як ми на початку святої казали, перепрошаючи Бога за наші гріхи, як гордо скласили святейшу оферу, просим Божого благословения. Как Он нас засвятил, как Он нас научил любить одного, как мы сопроводили наше христианство не только было тут в постели в этих стенах, чтобы сопроводить у житті, мы умели жить тим, що визнаємо своїми вустами. Так само інші сроки, про які Костюм уже повторяє часто під час Великого посту, це пост, це вчинки милосердності. То все то, чого Костюм нас призиває, для того, як чоловік трошки поглядів вокруг себе. Як він трошки зрозумів, що те, що я маю, що я можу від нічого навчитися. От других може речі, від їжі, від споживання інших продуктів, чи може придавання милості, що я можу поділитися матеріальністю, що я можу поділитися своєю молитвою, поділитися своїм часом. Тобто те, що я маю, як ми розуміли, що Бог мені дає того, як я, як це було сродком в моїх руках і того, как дойти в вечность, как разом с Богом пребывать в вечности. Там ее подыхало место каждому из нас. И дай Боже, как мы этому учились. Дай Боже, как мы сопроводили с Христа черпали в эту безмежную любовь до каждого человека, желание служить каждому человеку. И как разом с ним были в вечности. Аминь. Зараз вызовем веру у единого Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавлення зійшов з неба и вселився от Духа Святого с Девы Марии и стався человеком, укрижований так само за нас при Понскім Пилате, был замучений и похований,
и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов, и шакаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Бог чекає наших щирих молитв, тому праз Иисуса Христа узнесем до нашего Небесного Отца супольную просьбу. Молимся за святый костел, как верно грешал людям Евангелие и закликал их до навердания. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу архидиоцезию, как заховывающая едность со своим пастором, и она была верная Пану Богу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, кто терпит за недохопу любові, как яны спознали в своем житті безмежную любовь Бога Отца. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за детей, які приступили ці приступять в этом годе до першей святой коммунии, как яны постоянно поглубляли свою едность с Иисусом Христом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за землеробов нашей Айчины, как користаючися пленом их працы, народ оказывал им свою повагу и удячность. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут собраних, как умели святковать неделю, День Панский, присвячаючи наш час Богу и ближним. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, к Тебе походит всякое добро, умацуй нашу веру, как мы Милосердный Боже, з ласки Твоєї святі ті дари, які ми приносимо Тобі як духовную ахвяру, и учини, как мы сами стали для Тебя вечным даром, раз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Узносим их на
вечна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны і Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі. Паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму за анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разом з імі скликаючи. Святый, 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 от Богу всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твоего, Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцою Духа Святого, Ты ўсё оживляеш і свячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у єдності з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа покорно возьме Цябе, Пане. Освяці моцою Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Пане, успоминаючи славчу муку Твоего Сына, а таксама Його цудоўнае воскресенне ў Небаўшэсце, і чакаючи Його другого прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пожадаў быць міласцівым. Дазволь, каб мы
узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отнимать спадщину с угодниками Твоими, найперв с Наисвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и Иоанником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святым Яном Марией Вианеем и всеми святыми, раз заступництво яких мы сподяемся на Твою нестовную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая вера нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкаво умацовать у веры и любови костел Твой, який перегримой на земли, заслугуй Твоим папам нашим Франтишкам, біскупам нашим Тадеушам, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеяних по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто у ласці Твоей одышоў з этого свету, милостиво прими у володарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом з ими заўсёды радоваться Твоей хвале, праз Христа нашего Пана, праз якого дорогаш свет усілякими добротами. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольные от греху и закованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, изважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарить Его супокоем и верностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде с нами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Смилуйся.
Ось баранин Божий. Ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Ягону. Пане, я не вартый, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Спел номер 26. Хлеб небесный дал нам Бог, нам жизнь вечна. Хлеб небесный дал нам Бог, нам жизнь вечна.
не адмаўляй ему сваёй дапамозе і ўчыні годнымі вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Послухайте коротенькі об'яви. На гэтым тыдні ў аўторак, 6 жніўня, свята перамянення Пана, святая мша будзе толькі адна, о 19 гадзіне вечарам на гэтай святой мшы. Эти христосовцы всех запрашаюць, как повіншаваць, помолиться за ксяндза Францішка Галдыся, який будзе на этой святой мшы, які адзначае 10-й гадавіну святарскага прасвячэння. Таксама на гэтым тыдні у чацвер 8 жніўня ўспамін святого Домініка, у пятніцу 9-го свята святой Тэрэзы ад Крыжа, Эдыты Штайн, апекункі Європи, і 10 жніўня у суботу свята святого Лавренція, дьякона и мученика. Примите Боже. Пан с вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Бережи нас у змаганні, будь з нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, стіню пекла шатана і інших злих духов, які нас Богу душ снують по світі. Амен. Спів номер 84.